Урочистості розпочалися зі святкового богослужіння, яке відбулося у храмі Моїсея Мори на Придніпропетровському СІЗО. Сьогодні тут зібралась чимала кількість людей – представники духовенства, волонтери, співробітники. Та чи не вперше на такому заході змогли бути присутніми і самі ув'язнені жінки. Серце трогає, коли бачимо дівчинок, жінок. Ми помолились і призвали їх ні в коєм случаї не відчаюватися, жити надіждою. Господом справляються стопи чоловіка. Я вірю, що вони укріпились, що вони понесуть цей подвиг такої ізоляції від общества, від родних, от, і вийдуть, і будуть трудитися, не допускає прежніх ошибок. Для жінок, які переступили закон, створення каплиці на честь образу Божої Матері «Живоносне джерело» стало можливістю не просто помолитися, а й поспілкуватись на теми, які їх турбують, зі священнослужителем. Тут ми знаходимо умиротворення, ми виходимо утром і вечором на молитву, на утренню, на вечірню. Я читаю молитвы, я назначена здесь старостой. Девочки здесь как бы духовно питаются, разговаривают о семьях, о детях, о духовном. Це вже третя каплиця, створена у виправному закладі для ув'язнених осіб. Ще донедавна молитися та причащатися могли лише ті, хто вже отримав вирок суду за свої злодіяння. За ініціативою ця Валентина, підтриманою Дніпропетровською єпархією, тюремне служіння стало досяжним і для в'язнів. Оборудуються храми для людей різних категорій, там малолітні, совершеннолітні, і жінки, як ви сьогодні бачите, відкриті часовні. Осужденные, которые обслуживают учреждения, это сильно помогает переносить тяжести людям, которые так или иначе находятся в состоянии постоянного стресса. И здесь в храме происходит некое духовное перерождение. Если оно происходит, человеку легко преодолевать все трудности. У него снимается и агрессия, у него жизнь меняется. Священнослужителі подбали і про духовний стан співробітників установи. У планах духовенства вже наступного року відкрити храм для працівників ізолятору. Анна Трушова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.